Доброго дня всім шанувальникам одеського спорту. Сьогодні у нашій програмі ви побачите таке. Веслувальники Одеської області завоювали 10 нагород на чемпіонаті України серед молоді та юніорів, який відбувся у Дніпрі. 19-річна одеська тенісістка Даяна Ястримська здобуває свій третій титул WTA у професійної кар'єрі. Більше 40 юних дзюдоїстів взяли участь у проєкті НОК України «Олімпік Лак» – загальнолюдські і олімпійські цінності. Зорянські Балкани грають у нічию з фіналістом Національного кубку – футбольним клубом «Інгулець» та закінчують сезон на підсумковому 8-му місці. Про все це і поговоримо. Веслувальники Одеської області завоювали 10 нагород на чемпіонаті України серед молоді та юніорів, який відбувся у Дніпрі. Перший день чемпіонату України, переможці якого, згідно системи відбору, відправляться на чемпіонат Європи, в скарбничці збірної Одеської області одна медаль. Рахунок нагородом відкрив одеський байдарочник Вадим Бойчук, який у складі четвірки завоював бронзу на дистанції 500 метрів. Першу та єдину золоту медаль, а точніше дві, для висувальників нашого регіону на цих змаганнях завоював дует представників юнінського ФСК-хімік у складі Микола Очкур – Юрій Галкін, який виграв на фініші дистанції 1000 метрів одну секунду у своїх конкурентів. Щоправда, результат наших хлопців поки що не є конкурентоспроможним на міжнародній арені, але є майже 50 днів до липневого чемпіонату Європи серед молоді та юніорів, щоб його покращити. В іншому олімпійському віді каної-двійці 1000 метрів боровся за перемогу Данило Харечко в парі з Тарасом Мазовським зі Львову, але у підсумку став третім. Бронзу в скарбничку Одещини поклав цей день ще один южницький каноїст Євген Славінський, який фінішував третім на дистанції 500 метрів, відставши на 4 секунди від чемпіону. В третій день у веслувальників Одеської області лише одна бронза Данили Харечка. У двійці із Тарасом Мазовським на дистанції 500 метрів він був дуже близьким до перемоги. Лише 0,32 секунди відділили їх від першого місця, а разом з ним до путівки на молодіжне Євро. В цей же день ще одну бронзу завоював Євген Славінський на дистанції імені Юрія Чебина, а саме 200 метрів. Втім, до перемоги він був дуже далеко. У заключний день змагань свою другу нагороду на чемпіонаті завивав Вадим Бойчук. І знову бронза. У цьому ж віді байдарка четвірка 200 метрів срібним призером у змаганнях серед молоді став одеський веслувальник Олександр Кальмус, а южненка Ірина Клюєва завивала бронзову медаль. Таким чином, веслувальники Одеської області завивали на цих змаганнях дві золоті, одну срібну та 7 бронзових нагород. Дев'ятнадцятирічна одеська тенісістка Даяна Ястримська минулого укенду вибрала свій третій у кар'єрі титул переможниці турніру серії WTA, вигравши турнір на ґрунтових кортах у французькому Страсбурзі. У фінальному матчі цих змагань, який тривав майже 3 години, наша спортсменка перемогла у трьох сетах 24-ту ракетку світу, номінальну господарку турніру Каролін Гарсію – 6-4, 5-7 та 7-6. Цей успіх дозволив Даяні Ястримської значно покращити свій світовий рейтинг та ще на один крок наблизитися до топ-30 найкращих тенісісток планети. Наразі наша з вами землячка посідає 32-ту сходинку цього шорт-ліста. До речі, це є особистим рекордом одесітки у професійній кар'єрі. Вже у понеділок на Даяну Ястримську чекатиме новий іспит. Вона візьме участь в основній сітці змагань відкритого чемпіонату Франції Роланд Гаррос, де її першою суперницею стане досвідчена іспанка Карла Суарес Наварра. А ось інша вихованка одеського тенісу, перша ракетка України Еліна Світуліна, вже успішно перейшла до другого раунду цього турніру. У першому турі Еліна у двох сетах з однаковим рахунком 6-3 впевнено перемогла американку Венус Вільямс і відтепер зустрінеться зі своєю співвітчизницею Катериною Козловою. Більше 40 юних дзюдоїстів взяли участь у проєкті Національного олімпійського комітету України «Олімпік Лаб» «Загальнолюдські і олімпійські цінності». В олімпійському заході, який відбувся у спортивному залі клубу «Рандорі», зірки одеського дзюдо, а саме заслужений тренер України Іван Чертов та його вихованці, чемпіон світу і Європи серед молоді 83-го року Геннадій Єрьомінко і бронзовий призер чемпіонату Європи 2018 року Олександр Гордієнко провели для них майстер-клас. Дітям завжди цікаво нові лица. У нас в Одессе есть очень хорошие спортсмены, очень перспективные, очень интересные. И мы решили с моим бывшим тренером Чертовым Иваном Ивановичем организовать эту встречу и провести вот этот мастер-класс.
Уважними слухачами, а потім і активними учасниками заходу стали юні вихованці дзюдо у віці від 9 до 14 років. Перед тим, як приступити до найсмачнішої частини цього майстер-класу, юним дзюдоїстам розповіли про сам проект НОК України Олімпік Лав, а також про олімпійські здобутки дзюдо. Цікаво, що саме уродженець Одеси Руслан Машуренко звоював для України першу олімпійську нагороду. Було це у 2000 році в Сідні. І саме олімпійські цілі стоять і перед юними спортсменами, а також перед Олександром Гордієнком, який став центральною фігурою майстер-класу. Будемо разом із моїм тренером і разом з Геннадієм Андрійовичем вчити якимось тонкостям, секретам ребят, тому що, бачите, як такий замечательний зал, да? Много молодих ребят, но на їхньому пути, да, к взрослому спорту, к олімпійському, ще такой длинный отрезок, да, їм надо не только дотренироваться до этого времени, но ще і многому чему научиться. Поэтому, в принципе, я не думаю, що я один буду советовать. Я думаю, ми вот таким дружним коллективом сейчас что-то будем ребятам рассказывать и немножко чего-то їх подучим и дадим какие-то полезные советы. А далі розпочалося найцікавіше – майстер-клас, який став для одного з кандидатів на участь в Олімпіаді незапланованим тренуванням. Дещо незвичним за змістом, але напрочуд інтенсивним. Пройшло все в традиційному форматі. Спортсмен показував різноманітні прийоми та комбінації, акцентував увагу на головному, а потім проходило закріплення матеріалу. Практична частина, де юні спортсмени під пильним наглядом Олександра Гордієнко повторювали побачене. Діти повинні, с одной стороны, знать своих чемпионов, своих героев, и с другой стороны, на мой взгляд, некоторые приемы, которые тренер все время показывает, детям немножко, не могу сказать, что залипают, а замыливает свой детей глаз. И если новый человек приходит, показывает какие-то приемы, мне кажется, что должно детям дать новый всплеск, возможно, кому-то это прийде на допомогу і запам'ятається, і буде таким хорошим базисом во время соревнований. Поділився своїм безцінним досвідом з юними дзюдоїстами і Іван Чертов. Володар 6-го дану розкрив молодшому поколінню деякі секрети дзюдо, а потім показав, що у своїй 75 знаходиться в дуже чудовій спортивній формі. Захід затягнувся на декілька годин, по закінченню якого всі його учасники традиційно отримали цінні подарунки від відділення НОК України в Одеській області, після чого на всіх чекала автограф-сесія. У неділю, 27 травня, підійшов до свого завершення чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги сезону 2018-2019. У заключній грі цих змагань представник Одещини «Зорянські Балкани» проводили у селищі Петрове, що на Кіровоградщині, де зустрілися з фіналістом Національного кубку місцевим клубом «Інгулець». Дійсно, я хотів би поздравити всіх болельщиків «Інгульця». Все-таки для нас це історичний сезон. В том плане, что мы достигли стадии финала Кубка Украины, это было впервые в истории украинского футбола. Поэтому для нас это действительно, мы вписали свои буквы, фамилии в историю и клуба, и украинского футбола. Поэтому я действительно этому очень рад. И ребят, хочу поздравить и ребят, и руководство, и президента клуба за то, что он очень много делает для развития футбольного клуба. И я думаю, что за тот короткий период времени, который клуб существует, это уже большое достижение. И зная нашего президента, он на этом не остановится. Для господарів поля ця зустріч вже не мала ніякого вирішального значення, оскільки команда Андрія Лаврененко достроково забронювала за собою підсумкову 7-му сходинку. Поблизу Інгульця з відставанням у 4 очки знаходились і Зорянські Балкани, які у разі здобуття у Петрової позитивного результату могли фінішувати на 8-му місці. Звісно, ми готувалися достаточно серьезно к игре. Мы хотели занять 8-е место. Для кого-то историческое 5-е, как для «Авангарда», для нас историческое 8-е. Учитывая все как бы обстоятельства, мы очень хорошие прошли сборы. И мы были на самом деле на ходу, сыгранные, я говорю за свою команду. И такое, я считаю, что ни одну игру мы не сыграли, ну, как бывает, провалы. И в Інгульці ми ще не брали очки, здесь дуже складно. Я знав, що вже їм тяжело, вони вже на морально-волевых пройшли на такий етап серйозний. І у них
именно сбалансированная команда, и было очень тяжело всегда играть против Інгульця, вот именно особенно как они работают без мяча. Як і очікувалось, футболісти Інгульця на правах господарів поля спробували швидко захопити ініціативу. Але після того, як підопічні Андрія Пархоменка стримали стартову активність команди у жовто-чорній формі, гра заспокоїлася. Обидва клуба доволі впевнено тримали м'яч на власній половині поля і діяли з великим коефіцієнтом браку в атаці, що не сприяло створенню великої кількості гольових моментів. У такому руслі пройшов майже весь перший тайм. В принципі, як я вже говорив, що для нас чемпіонат в турнірному значенні закінчився ще в грі з Металістом, тому ми, в принципі, вже ніяких турнірних задач, чисто математичні шанси у нас навіть їх не було піднятися або опуститися. Поэтому мы дали возможность в этих двух играх, которые мы провели за последние три дня, сыграть всем, чтобы плюс-минус адекватная нагрузка была на всех. А так ребята, ну, не знаю, сложно по этой игре что-то комментировать, потому что они эмоционально были уже пустые, хотя хотели закончить год на хорошем настроении. Виграти ту гру, ну, не вийшло. По перерві наставник команди з Одещини Андрій Пархоменко зробив відразу дві заміни, які освіжили конструктивні дії «Балкан», а головне, що додали швидкості. Команди із селища «Зоря» дуже часто стали навідуватися на половину поля свого противника, і про ніяку ігрову перевагу Інгульця мова вже зовсім не йшла. Та й по моментах відновився паритет. На небезпечний удар головою Олександра Кучеренко після кутового зорянці відповіли гострим випадом у виконанні Дмитра Болокана. Однак нулі на табло цього вечора так і залишилися у первозданному віді. Отож, Інгуліс та Балкани розписують нічию, яка в більшій мірі задовольнила колектив з Одещини. Суперник сьогодні у нас був хороший, команда Балкани в цьому році дуже прибавила в організації гри во всіх компонентах, тому нам дійсно сьогодні було нелегко. Я думаю, что результат закономерный, 0-0, поэтому обе команды по большому счету на победу не наиграли. Да, для них было очко, оно мотивировано в турнирной таблице, потому что они могли подняться на одну строчку выше, и они поднялись, с чем мы их и поздравляем. Сам контроль игры был не такой, как в первом тайме, потому что эти футболисты более все-таки молоды и более скоростные играют на атаку, но у нас были во втором тайме как раз уже более голевые моменты, там парочку, которые можно было решать. Соперник нагнетал, хотел последнюю игру, я понимал, выиграть дома. После кубка понятно, что им тяжело, они такой уже мотивации как таковой нет, там разницы нет, какой где-то уже позиция они понимали. И здесь, конечно, нужно было очень быть сконцентрированными в штрафной площадке, потому что там они короли в плане забивания голов, и здорово работают на пятачке, и все, что отрабатывалось, я благодарен ребятам, ну, сработали на 150%. Все игроки именно в командных действиях, как раз в штрафной площадке, когда была острая игра. Но мы заставляли соперника, мы прессинговали, заставляли их перейти на длинные передачи, поэтому они не в свой футбол, именно благодаря нашим футболистам, с моей стороны, что мы заставили их играть такой футбол. Вот, поэтому я думаю, что мы справились, и я благодарю ребят за хороший сезон. Розписавши мир у заключному 30-му турі із Інгульцем, підопічні Андрія Пархоменка набирають 38-й заліковий бал, який дозволяє Балканам піднятися ще на одну позицію вверх та фінішувати на підсумковому 8-му місці. По приїзду додому гравці команди з Одещини отримали майже місяць літньої відпустки, з якої футболісти зорянського клубу вийдуть 24 червня. На цьому наш черговий випуск тижневика підійшов до свого завершення. Дякуємо всім за увагу та бажаємо гарного робочого тижня.